Вітаю в ефірі програми «Відкритим текстом». Ви дивитеся нас у прямому ефірі, тож, як завжди, будемо приймати ваші дзвінки і слухати, що думаєте ви. Гості студії – голова Центру конфліктології і права Денис Ципін. Вітаю, Дениса, дякую, що прийшли. І адвокат Валентин Рибін. Дякую, Валентине, що прийшли. Вітаю. Добрий вечір. І знову Савченко, знову Надія Савченко своїми діями вкотре наробила неабиякого галасу і викликала дуже суперечливі реакції у суспільстві. Цього разу колишня бранка Кремля поїхала до так званої Донецької Народної Республіки. Мета такого візиту – відвідати українських заручників, перевірити, в яких умовах вони утримуються, прискорити процес обміну. Ось давайте подивимося, як це було. Прошу. Відео спостереження? Ні, немає. За мене одну всім світом боролись. Так кожен знає. А тепер, ну я не одна за вас борюся. Вся Україна писана. Дякую. Спасибі. Спасибо. Тримайтеся. Хлопці, ви не самі? Большое спасибо. Я тут, і скоро ви будете вдома. Я знаходжуся на окупованій території України з єдиною метою – витягнути наших полонених. Я прошу українців і спільноту світу підтримати наших хлопців, так як підтримували свого часу мене, коли я знаходилася в в'язницях Кремля. Я закликаю лідерів нормандського формату здійснити обмін всіх на всіх, який був ними підтверджений. Брифінг закінчений. Як з'ясувалося, свій візит до так званої ДНР Надія Савченко не узгоджувала з українськими спецслужбами. Лінію розмежування перетнула в обхід офіційно встановлених контрольно-пропускних пунктів. У свою чергу, в СБУ розкритикували такі дії Савченко. Про її поїздку дізналися лише з повідомлень у пресі. І ось давайте послухаємо коментар радника голови СБУ Юрія Тандіта. По статті «Тероризм» опрашувалась в тому числі Надія Савченко. Общаясь с представителем незаконных формирований, там за линией соприкосновения, она как секретоноситель выносит отсюда очень много информации. Она, неуполномоченная Украина, ведет переговоры с террористами, она делает очень много пиара. К сожалению, ей манипулируют со стороны спецслужб Российской Федерации. Мы видели, сколько было много российских СМИ, как готовили эту поездку заранее, как ее преподносили. Фактически это удар по нам, по всем. Как только она вернется в Киев, мы, конечно же, ее будем опрашивать. Мы ее приглашаем, и официально обратился к ней, к нам. Она действительно проходит как свидетель в уголовных производствах, открытых по факту совершения террористических актов или по терроризму против Украины. Однак зустрічі СБУ та Савченко по її поверненні не відбулося. Вона каже, що у Службі безпеки не знайшлося на це часу. Слухаємо пряму мову Надії Савченко. В СБУ допиту не було. Я, повернувшись, пропонувала зустрітися очільниками СБУ. В них не знайшлося часу, тому я сказала, що я роблю брифінг, а потім буду думати, буду я відповідати на їхні запитання, чи скористаюся статтею Конституції і не буду свідчити. Якщо стояти тут, рвати на собі вишиванку і кричати, як я люблю Україну, а туди їздити, домовлятися і торгувати, то це зрада. А якщо тут говорити правду, а їхати туди, не знаючи, вийдеш ти чи не вийдеш назад, і кричати «Слава Україні!», і коли хлопці, які знають, що вони залишаться там, і їх можуть за це дуже побити, пресувати, але вони не бояться тобі відповісти героям слава. Оце і є патріотизм. Так що перестаньте плутати. Чим більше ви будете нападати на мене, на тих волонтерів, які хочуть допомогти нашим полоненим, які хочуть визволити, чим більше влада буде централізувати, замикати все в своїх руках, чим більше служба СБУ буде не службою безпеки України, а службою безпеки Банкової, тим довше ми будемо чекати наших героїв вдома. Я хочу зробити все, щоб це змінилося.
Я не зробила і не скоїла жодного злочину. Окупований Донбас – це територія України. І туди переходять кожного дня до 6, а то й більше тисяч людей туди і назад. І вони не скоюють ніякого злочину. А тепер стосовно того, що легалізує чи не легалізує. Ви розумієте, вам так забили голову за ці 3 роки саме позицією державної влади. І саме тому ви мені говорите, що я не висловлюю чи не підтримую, не веду себе як народний депутат. Ну якщо ви хочете і надалі так жити, ну то тоді подивимося, що ви заспіваєте, коли ваші рідні сядуть у полон. Чи будете ви так само думати про це? Ось, власне, така неоднозначна ситуація. З одного боку, поїздки до окупованого Донбасу і переговори з бойовиками нібито легалізують так звані ЛДНР. Та й у цілому багатьох здивувало і обурило те, як помпезно зустріли Надію Савченко бойовики. З іншого боку, можливо, все ж таки заради звільнення українських заручників, заради того, щоб прискорити обмін, усі методи прийнятні. Власне, цікавить, що з цього приводу думають наші телеглядачі. Нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі і вже просто зараз готові приймати ваші дзвінки. Телефон прямого ефіру ви бачите на своїх екранах. Ви підтримуєте чи засуджуєте Надію Савченко за поїздку до так званої ДНР, щоб відвідати українських заручників. Тож чекаємо на ваші дзвінки. Тепер слово експертам у студії. Давайте з вас, Денисе, розпочнімо. Як ви оцінюєте поїздку Надії Савченко у Донецьк, аби ось перевірити, як там перебувають, в яких умовах утримуються українські заручники, полонені? Якщо б Надія Савченко поїхала туди з передачками, без преси, і не робила б більше нічого, крім того, що підтримувала наших воїнів, це була б чудесна і хороша поїздка, направлена на, так сказати, підняття морального, бойового духа людей, які знаходяться в плену. Но мы видим, что на самом деле это была исключительно пиар-акция, где военнопленных использовали в качестве приманки для того, чтобы озвучить Савченко какой-то месседж. И месседж ее был исключительно политический. Он не был связан ни с какими воинами, ни с желаниями Савченко закончить эту войну или еще что-то такое личное от себя. Она высказывала политическую доктрину, которую она поддерживает. То есть таким образом она заменяла собой... ну, скажем, речника Украины, да, то есть от имени Украины высказывалось, как нужно решить ту или иную проблему. И это, к сожалению, огромная катастрофа, поскольку чем больше таких людей, как Пинчук, который пытается высказаться от Украины, там, Ахметов, еще разные люди, которые будут выходить на высокие трибуны и говорить, план действий такой, там, план действий такой, чем больше они это будут говорить, тем меньше у нас шансов достигнуть желаемого результата. Идет война, все должны слушаться своего генерала. Он может быть плохой генерал, он может быть ужасный генерал. Имейте законные способы его устранить, поставить другого, но пока генерал выполняет свою функцию, все должны ему подчиняться. Никто не может переходить линию фронта и говорить, хлопцы, давайте помиримся, чи хлопцы, давайте там поменяемся пленными, чи сегодня мы будем стрелять, и будем стрелять завтра. Это не потребно, да? Ну, и она это делает, и, к сожалению, этим она разваливает ту доктрину, которую с трудом большим строит украинская государственность, которая и так тяжела. Почули, Валентина, ваша позиция. Я прежде всего хочу высказать свою абсолютную поддержку Надежде Савченко, а также поддержку Владимиру Рубану, который вчера был задержан представителями службы безопасности, с ним проводили определенные мероприятия, слава богу, сейчас он на свободе, и с ним все нормально. Я не соглашусь с Денисом, считаю, что Юрий Тандит, который комментировал действия Надежды Савченко, сам является секретоносителем, однако также пересекает соответствующую линию разграничения, проводит определенные мероприятия. Денису хочу напомнить, что у нас в Украине 450 человек, которые высказываются от имени Украины, даже имеют право принимать законы. Поэтому Надежда... Законы, да, но высказываться нет. Я прошу прощения, Надежда одна из этих людей. Более того, я хочу, чтобы вы помнили о том, что Надежда Савченко является героем Украины, человеком, который был в условиях заключения в другом государстве. И самое главное, об этом, кстати, не говорит ни Юрий Тандит, ни другие лица, о том, что какие проблемы. Если вы считаете, что должны говорить только конкретно уполномоченные лица, пусть они говорят. Но вопрос заключается в том, что представители ДНР, ЛНР не ведут переговоры с теми, кто дискредитировал свои позиции. Если Юрий Тандит считает, что он может продвинуть вопрос обмена дальше, пожалуйста, пусть едет и договаривается. Но процесс обмена стоит.
Именно потому, что лица, участвующие в переговорах, не соответствуют требованиям переговорщиков. Если Володя Рубан успешно проводит такие мероприятия, почему государство не дает ему заниматься этим вопросом? Почули, я еще раз нагадую, что мы в прямом эфире, чекаємо на ваши дзвінки, телефонуйте, озвучуйте свою точку зору. Ось поїздка Надії Савченко у Донецьк, у так звану ДНР. Ваша позиція цікава. Чи підтримуєте ви такі дії народного депутата, героя України Надії Савченко, яка, як вона заявляє, поїхала у Донецьк, аби звільнити, ну, в подальшому, а зараз подивитися, в яких умовах утримуються наші заручники, ось і прискорити процес обміну. Є телефонний вже дзвінок, і після ви відреагуєте, Денисе. Слухаємо вас, слухаємо. Говоріть, ви в ефірі. Позор Надії Савченко. Я сам житель Донбасу і презираю її за це. А ви зараз живете де саме? Донецька область, місто Добропілля. Тобто, ви можете більш детально озвучити свою позицію? Чому саме ви ось таку негативну оцінку даєте їй? Ну, тому що вона все робить проти нашої країни. Ну, вона заявляє, що вона хоче звільнити заручників. Тобто, ну, відштовхуючись від її меседжу, то, ну, нічого нібито поганого в цьому немає. Да, поганого, ні, да. Тобто, вона вроді би як робить хороше діло. А що вона робить хорошого для цього? Вона... Вона то туди поїхала, то туди поїхала, без всяких, як говориться, ну, розговорів з руководством. Ну, зі спецслужбами і, в принципі, керівництвом держави. Зрозуміло. Телефонуйте до студії, озвучуйте власну точку зору. Ось, чи це є аргумент, який озвучив Валентин, що, ну, та сторона не хоче ні з ким, нібито не хоче ні з ким домовлятися, окрім Савченко? Для цього і существують переговорні сторони. І, звісно, я, як переговорщик, хочу, чтобы мой оппонент был слабее, чем я. И я тогда говорю, нет, я не хочу этих государственных, я хочу Савченко, мне с ней очень удобно, мне с ней комфортно, она идет мне навстречу, она все поддерживает. Только кто такая Савченко в переговорном процессе? Никто. Но она берет на себя эту, перетягивает одеяло, хватает эту пальму первенства и бежит и говорит, назначьте, пожалуйста, меня переговорщиком. Для чего? Она фактически делает классический прием, привлекая к себе внимание и высказывает месседж, да? Я знаю прекрасных людей, и в том числе и Рубан, да, которые занимаются тем, что достают военнопленных из там, где их содержат мест и так далее, и делают это молча, тихо, но максимум на Фейсбуке. И делают это от доброго сердца ради того, чтобы помочь людям. Как только эти люди начинают высказывать политические мнения и заменять собой государство, они становятся по отношению к государствам вредным элементом, который разрушает государственность. И если это... Ну, не видите этот факт, говорит, вот посмотрите, Надежда Савченко поехала, ну молодец, она же их поддержала, ведь это ж так хорошо, так почули, пускай она это и делает. Почули. До речі, таке запитання, чому саме з нею хочуть говорити по той бік? Тобто, я так розумію, що їдуть певні гарантії, гарантії безпеки і, в принципі, гарантії того, що з нею хтось таки буде вести діалог. Ну, на самом тобто деле, це, я так розумію, все відбувається за сприяння безпосередньо Росії. Нет, на самом деле, здесь очень тонкий психологический момент. Ведь диалог, а по сути переговоры, это диалог. Это никак не монолог, это диалог. Диалог строится только тогда, когда стороны имеют уважение друг к другу, и когда они слышат мнение друг друга. Значит, я авторитетно заявляю, что мнение Надежды Савченко слышат в ДНР. Почему? Потому что мнение представителей, в том числе и Ирины Геращенко, и Юрия Тандиты, к сожалению, не может быть услышано, поскольку постоянно меняются списки фамилий тех людей, которые содержатся, постоянно предлагаются какие-то новые форматы. В итоге мы видим, что с весны 2016 года переговорный процесс стоит. Надя, будучи у ребят в соответствующем управлении службы безопасности в Донецкой области, осуществляет просто мощнейшую моральную поддержку этих ребят. И она же правильно говорит, ребята, вы не одни. Ребята, я с вами, и скоро вы будете дома. Почему? Потому что на данной территории кто к этим ребятам еще может прийти? Только тот, кому доверяют по сети. Я телефонный звонок, слухаем вас в эфире. Говорите. Здравствуйте, меня зовут Александра. Звідки ви? Киев. Так, дякую за звонок, говорите. Два вопроса. Первый вопрос. Если Надежде Савченко удалось освободить хотя бы одного нашего пленного, какими путями она это делает, нас уже не должно волновать.
это делается? Ну, чи наразі їй не вдалося звільнити ні одного полоненого, їй не вдалося звільнити. Ну, ви це вірно підмітили, до речі. Опять же, потому что Надежда Георгиевна всех на всех. Но если ей удастся хоть одного освободить, она уже сделала, она у нас народная героиня Украины. Це ви іронізуєте, чи так ваше, ви так думаєте, не зрозумів до кінця, про народну героїню? Так, ну, у нас показывали ее, мы все за нее страдали, когда она была вот за стенках, правильно? Ну, все каналы показывали ее. Да. Если ей удастся хоть одного освободить, значит, она уже делает благое дело. Да какой ценой, не важно. Если мы проиграем войну, ничего не важно, важно, чтобы одного освободить. А вам не кажется, что эти жертвы, если она освободит хотя бы одного, уже будет хорошо для матери, для жены. Да, всем будет хорошо. А ось у мене такое уточнююче запитання до вас. Скажіть, будь ласка, Олександро, як ви вважаєте, держава Україна робить достатньо, на вашу думку, для звільнення українських заручників? Нет, я считаю, що нет. А ви знаєте, скільки за останні два роки Україна звільнила людей з так званих ЛДНР? Я вам відповім, 2500 людей. Це просто для інформації, для роздумів. Дякую так, за дзвінок. Це прекрасно. Дякую, що? Дякую. До речі, шістьох експертів ми записали, як завжди, до ефіру. Сьогодні це екс-керівник головного слідчого управління СБУ Василь Вовк, народний депутат України, член комітету з питань національної безпеки і оборони Андрій Тетерук, юрист-кримінолог Анна Малєр, радник міністра внутрішніх справ України Зарян Шкіряк, керівник фонду «Українська політика» Кость Бондаренко, народний депутат України Вадим Денисенко. Кого б ви передусім хотіли послухати? Ну, давайте вам так наберіть так. Я думаю, что Кость Бондаренко. Кость Бондаренко, слухаємо, прошу. Давайте дивитися. Ну, вона поїхала. Насправді, в даній ситуації вона поїхала як приватна особа, чи вона поїхала як людина уповноважена кимось. Очевидно, що її ніхто не уповноважував. Якщо вона давала там якісь обіцянки, якщо вона брала на себе якісь функції, які вона не може виконати, то очевидно, що це в даній ситуації не може вітатися. І це суперечить, наприклад, законодавство України, тому що, наприклад, вести переговори про повернення там заручників чи полонених можуть тільки державні структури, державні органи, от, а не приватні особи. Те, що вона сама поїхала там на ту територію, очевидно, що це в цьому немає жодного складу злочину, і відповідно з ким би вона там не зустрічалася, це не є там виявом злочину. Та можна там їй закидати там якусь громадську позицію, відсутність громадської позиції, ще щось там, тобто. Але це не злочин. Злочином було б, якщо б вона там видавала якісь державні таємниці, якщо б вона торгувала там якимись забороненими речами. А так злочину, як такого складу злочину там немає. Коротко відреагуємо. Складу злочину в її діях немає, на думку Кості Бондаренка. Але ось дивіться, всі кажуть, що був би склад злочину, якби вона там видала, наприклад, якусь державну таємницю. Але ж звідки ми знаємо, видала вона там якусь державну таємницю, до якої вона має доступ, чи не видала? З ким вона там вела перемовини, з ким вона не вела? На користь обвиняємого, правильно? Тому, якщо ми не знаємо, значить вона не вчинила злочин. Це ви як адвокат. Ви погоджуєтеся з позицією Бондаренка? Я считаю, что однозначно в действиях Надежды Савченко мы можем отмечать только позитив, поскольку человек всеми силами пытается сдвинуть процесс обмена пленных с мертвой точки. Я уверен, что действия Надежды Савченко встречают самую горячую поддержку среди семей тех ребят, которые находятся в плену. Это спекуляция, понимаете? Спекуляция на горе чужих людей. И если идет война, если мы хотим в ней выиграть, то мы должны слушаться наших генералов. Война понимаете? Не Нет идет. Других вариантов. Нельзя говорить, что идет война, стреляют. Вы как юрист, если не объявлено военное положение. Я понимаю, но стреляют. Если не объявлена война, стреляют. Вы как Саид сейчас говорите в фильме, стреляли. Да, стреляли. Но это же не уровень дискуссии, опять же, для юристов. А война или не пленных война? Нету. Не в юридичной площадке для вас, внутренне, де-факто, зараз война, чи это? Юридически объявлена антитеррористическая операция. Юрист. Вот я громадянин, как уважает. Как гражданин, опять же, фактически, я могу считать все, что угодно. Я вообще считаю, что там войны нет. А что там? Ну, объявлено АТО. Поэтому я фактически не могу свое мнение высказывать, потому что оно, опять же, личное и не должно влиять на аудиторию. Ну, вот мне особо цікаво, как вы уважаете, чи має отношение Россия до військового конфликта на Донбассе?
Как юрист, подтвержденных фактов участия Российской Федерации в данном конфликте я не вижу. А як громадянин, знову ж таки, вы можете мені особистою повісти, якщо вважаєте за потрібне? Как гражданин, я, опять же таки, могу констатировать участие в том числе и граждан Российской Федерации в качестве добровольцев на одной из сторон конфликта. Да. Почули, почули. Давайте, Денис, ви зараз оберете одного з наших експертів. Прошу, давайте виведемо інфографіку на екран, жінку все ж таки. Для разнообразия. Вот Анна Малер, так? Кандидат юридичних наук, юрист-кримінолог. Прошу. В Україні встановлений порядок перетину лінії розмежування, і якщо будь-яка особа, в тому числі народний депутат, проходить кордон або лінію розмежування всупереч цьому порядку, це є порушення. Разом з тим, українським законодавством не встановлюється відповідальність за порушення порядку перетину лінії розмежування, тобто переїзду в зону АТО або виїзду звідти. Що стосується державної зради, то Кримінальним кодексом України чітко передбачено всього три форми цього злочину. Це може бути перехід на бік ворога в умовах воєнного стану або збройного конфлікту. Наразі поїздка Савченко в зону АТО не відповідає цьому визначенню. Шпигунство, ну це СБУ повинно займатися. І надання іноземній державі або організації допомоги у проведенні підривної діяльності щодо України. Значить, сам факт перетину лінії розмежування не є однозначно державною зрадою, але якщо це зроблено для того, щоб державну зраду реалізувати там вже, за тією межею, тоді цим повинна займатися Служба безпеки України. Ну, я думаю, тут нема чого, в принципі, коментувати, тому що це юридична оцінка. Чи є все ж таки? Да, єдине, що коротко, є телефонний дзвінок. Хочеться відмітити і звернути увагу, що в обіході українських громадян слишком часто стало з'являтися слово «зрада». Наверное, це неспроста. Ну, ось цим я не буду сперечатися. Давайте телефонний дзвінок послухаємо. Слухаємо вас. Говоріть. Добрий вечір. Доброго вечора. Звідки ви? Як вас звати? Львівщина. Я в першу чергу осуджую таку поведінку Надії з Львівщина, Ходорів. Надії Савченко. Будь моя воля, я в першу чергу її залишила звання Героя України. Бо для нас то є позорище, а не Надія Савченко, а також депутатського мандату. Тут же, напевно, треба психіатра кликати, щоб таку займати поведінку і так себе поводити, як поводить Надія Савченко. Ну, це, дякую. Ви тут? Я є ще. Дивіться, ну це такі загальні оцінки, а ось якщо більш конкретно, що саме я вас вважаю, що саме вас обурює? Займається достатньо нашими військовополоненими. Така, як хто її уповноважував? Від імені кого вона їхала? Почули, почули. Ось, як її звільняли? Дякую. До речі, про державу і наскільки вона, в принципі, бере участь у звільненні полонених, чи достатньо вона робить. Ось я вже озвучив цифру, 2,5 тисячі, чи навіть 3 тисячі, 3 тисячі полонених звільнила українська держава за там, 2 роки війни. Про це нам у коментарі сказав радник міністра внутрішніх справ Зарян Шкіряк. І ось, Зарян або Шкіряк? В даному випадку Зарян Шкіряк. Я прошу прощення, Олександр. Давайте послухаємо цей коментар, ви відреагуєте, там цікаві думки, прошу. Зарян Шкіряк. Я хочу сказати, що до реального звільнення українських заручників цей візит, який безумовно був спланований в Москві, не має жодного відношення. Безперечно, як вже повідомляла і прикордонна служба, і Служба безпеки України, цей візит ніде ні з ким не узгоджувався і несе в собі відверто деструктивну складову. Крім того, хочу зазначити, що держава Україна на сьогоднішній день робить все можливе для звільнення своїх військовополонених і заручників. І приведу вам цифру, за останні 2,5 роки з ворожого полону було звільнено 3090 українських військовополонених, звільнено і знайдено військовополонених і заручників. Тому безумовно те, що ми побачили, ту таку феєричну вакханалію Савченко в російських ЗМІ, власне, як і її відверто антидержавні заяви, дає нам розуміння в тому, що на превеликий жаль, народний депутат України на сьогоднішній день діє виключно в рамках сценарію, який написаний на Лубянці. Ну ось так. Да, реагуйте. Однозначно я хочу сказати, що
то количество человек, которые назвал Зарян Шкиряк, не соответствует действительности. О 3000 заложников не стоит даже и упоминать, потому что на самом деле реальное количество тех ребят, которые попали в плен, является значительно меньшим. Вы можете себе представить 3000 военнопленных? Просто откуда? Это просто кошмарная цифра. Наверное, там государственные органы. А у вас откуда цифра? Вы ведете свою собственную статистику, где вы ее берете? Я занимаюсь некоторым образом, в том числе и... У вас есть технические возможности оценить, сколько военнопленных было освобождено за 2 года? Да, у меня есть возможность, учитывая тот факт, что я занимаюсь в том числе и защитой определенных лиц, получать информацию, и я вам заявляю, что количество в 3000 реально увеличено. Когда мы не можем вести нормальную войну, ведем информационную. Да, послушайте. Там 2000, а тут еще меньше. Очень важный момент относительно телефонного звонка. Женщина, которая сказала, что нужно забрать у Надежды звание Героя Украины. Здесь хочу сделать такую реплику. Да, народная слава, она достаточно изменчива. Поэтому звание Героя Украины присвоено Надежде Савченко указом президента Украины. Я действия Надежды Савченко целиком и полностью поддерживаю и готов всем, чем я могу, помогать Надежде в реализации и ускорении процесса обмена военнопленными и возвращения граждан Украины на Украину. Да, только герой она получила за то, что попала в плен, по сути, да, и там отстаивала свою позицию. А звание героя не обсуждается. А сейчас мы ее оцениваем по ее реальным конкретным поступкам, ее личным, а не тех врагов, которые ее в свое время пленили. Добре, давайте останній дзвінок на сьогодні приймемо. Слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Слухаємо вас, ви в ефірі. Сорвались. На жаль, зірвався дзвінок. Добре, давайте виведемо результати голосування на екран. До речі, давайте спершу виведемо результати голосування, яке ми проводили десь 2 місяці тому, коли Надія Савченко зустрічалася з лідерами так званих ЛДНР. Також ми піднімали це питання у студії. І ось як тоді проголосували наша аудиторія сайту, 52% за те, що хай зустрічаються хоч з чортом лисим, якщо це допоможе звільнити наших хлопців. Ну, дуже схожа ситуація була з цією. А тепер давайте подивимося результати голосування на сьогодні. Прошу, виводимо на екран. Ви підтримуєте чи засуджуєте Надію Савченко за поїздку у так звану ДНР, щоб відвідати українських заручників? Не підтримую поїздки до окупованого Донбасу і переговори з бойовиками легітимізують так звані ЛДНР. 57% підтримують 25% і важко відповісти на це запитання 18%. Ну, приблизно однаково оцінює наша аудиторія ось такі дії народного депутата. Дві хвилини до кінця. Ваші підсумки і таке запитання, яке закидають Надії Савченко вже не вперше після цих поїздок, що такі дії легалізують ось ці псевдореспубліки і виводить з-під удару Росію, тобто не як сторона конфлікту. Да, к сожалению, действия Савченко и ее позиция, которую она высказывает, ее политические лозунги, которые она проговаривает вслух перед телекамерами, свидетельствуют о том, что Савченко на самом деле имеет двойное дно, это совершенно однозначно. Она хочет прославиться и имеет непосредственные связи с нашими на сегодняшний день врагами. І це дуже печально. І це підказує до того. Чи є це легалізація так званих ЛДНР? Я вважаю, що однозначно. От навіть сьогодні мій, так сказати, колега говорився, говорить про те, що ДНР – це на самом деле существує таке місце. Да? Тобто багато людей теж так подумають, а його не существує. Це окупована територія, на якій бойовики утримують сили, і в тому числі громадян України. І головне запитання до вас обох – чи реально допоможуть такі поїздки хоч когось звільнити? Я вважаю, що такі поїздки однозначно відбрасують нас назад, оскільки дають нашому врагу можливість думати, що ми не одна. Ваш підсумок, будь ласка. Так. Денису. Во-первых, обсуждение личных качеств женщины в ее отсутствии не камильфо. До речи, запрошували мы Надію Савченко на эфир, вона не змогла. И тем не менее, обсуждение не камильфо. Во-вторых, я поддерживаю действия Надежды Савченко и считаю, что своим действием Надежда оказала мощнейшую моральную поддержку тем ребятам, которые находятся на той стороне в качестве пленных. И ее действия однозначно позитивно повлияют, вы увидите скоро, позитивно повлияют на процесс обмена.
Побачимо. Дуже дякую вам за цікаву і фахову дискусію. Валентина Рибін, Денис Ципін. Як завжди, дякую вам за те, що нас дивитеся. Ясна річ, за те, що телефонуєте до студії. Прямі ефіри програми «Відкритим текстом» дивіться кожного вівторка і четверга о 19:40. Не пропускайте.